Життя святого преподобного отця нашого Микита Ісповідника, ігумена Медикійської обителі. Святий Микита вже з дитинства усе поспішав до церкви, і там таки залишався серед церковної прислуги. Згодом він став учнем пустельника Стефана, що жив поблизу їх міста. А той, бачивши, що юнак має покликання до прослави Божого імені, порадив йому вступити до Медикійського монастиря, де через 7 років сповнений чеснот і досконалості патріарх святий Тарасій висвятив Микиту на священника. Згодом за наступника Тарасія, патріарха святого Никифора, преподобний Микита став ігуменом монастиря. Сталося це у 814 році. Він завів у святий обителі суровий порядок. Сам навчав братів-монахів, яких зібралося в монастирі понад 100 чоловік, постійно нагадуючи їм, що життя минає, та смерть незабаром відбудеться, і відбудеться суд. Настали часи клятого єретика Никифора та деяких владик, святого Еміліана з Кизики, святого Теофілакта з Никодимії, святого Петра з Нікеї, святого Євтимія з Сардії, святого Теодора Студита та інших. Патріарший престол у Царгороді зайняв єретик-іконоборець Теодот. Єресь іконоборства, яку засудив і викляв 7-й Вселенський собор, піднесла голову, бо за нею стояв сам імператор. Ігуменів відоміших монастирів він наказав кинути у в'язницю і морити голодом. Серед них був і преподобний Микита. Імператор прогнав його до міста Масалеон. Сторожа немилосердно підняла святого старця. А через 5 днів дороги, коли він уже цілком падав сил, його завернули назад до Царгорода і кинули до в'язниці. Та невдовзі його випустили на волю. І тоді він став прилюдно ганити іконоборську єресь, а цареві витикати його злобу. Тож його знову кинули у в'язницю. На щастя, старшим тут був один праведний християнин Захарія. Тож преподобний Микита бодай зазнав мук і голоду, але вже невдовзі імператор засудив його на вигнання на острів Святої Гликерії. І там його знов кинуто до в'язниці. Начальником там був єретик Антим. Він мучив святого Микиту в усякий можливий жорстокий спосіб. Та не зігнувся святий сповідник, хоч кілька літ просидів в в'язниці, а прославляв Господа, за якого отримав ласку так страждати. І Господь винагородив його за це ще більше ласками. За його молитвою було звільнено з полону Захарію, начальника в'язниці, про якого ми вже згадували раніше, куди він потрапив у Тракію. А Бог чудесним способом об'явив святому хвилину звільнення праведного Захарії. Після смерті лютого і жорстокого імператора Лева Вірменина за царя Михаїла Заїки ісповідники вийшли на волю, а святий Микита осів поблизу Царгорода, в самітній місцині. Тут засяяв він усім блиском чеснот. Тут молився вдень і ніч словами: «Господи, навчи мене творити Твою волю!» Тут він прославлявся багатьма чудами. Тут у святині передав душу свої у руки Господа. І сталося це 3 квітня 824 році. Тіло його серед плачу народу і серед багатьох за ласкою Бога, здійснених чудес, перевезено до Медикійського монастиря. З Богом!